Вчора в зоні проведення антитерористичної операції відбулось абсолютно ганебне прикриття певних народних депутатів на кшталт Парасюка, які, прикриваючись недоторканністю, влаштовували безлад на блокпостах, провозили зброю особисто, це все задокументовано. Своїми діями за транспортним засобом нанесли фізичне ушкодження командиру роти, який організовував порядок. Своїми закликами він призивав тих, хто супроводжував його, наносити фізичні поранення і погрози були фізичному життю і здоров'ю працівників поліції, Національної гвардії, що є порушенням закону. Були задокументовані погрози членам родин, дітям, тих, хто ніс службу. Все це є злим порушенням закону. І за це треба нести відповідальність. Для того, щоб інформувати суспільство про ситуацію, яка склалася на сьогодні в державі, ми запросили безпосередніх учасників подій, для того, щоб вони відзвітували перед парламентом України. Розуміючи те, що ситуація розвивається абсолютно неконтрольовано, для того, щоб взяти ситуацію під контроль, ми запросили їх для виступу в Верховній Раді. Я категорично засуджую дії віце-спікера Сироїд, яка злякалась правди, яка зараз буде лунати безпосередньо без прикрас, безпосередньо від тих, хто захищає зараз нашу країну від російської агресії, від внутрішніх посібників, посіпах цієї російської агресії. І вона злякалась цієї правди, і вона закрила засідання і втекла, ганебно втекла. Так само, як вони 2 роки втікають від відповідальності за взяти на себе зобов'язання боронити нашу країну, робити її сильною, робити її економічно незалежною. Такими діями вони підтверджують, що вони абсолютно безвідповідальні політичні сили, безвідповідальні народні депутати, які навіть не можуть навести лад сміттєвою проблемою, засмітили свою країну своїми заявами, своїм сміттям.